Я був шокований, яка велика кількість людей без потреби знаходиться в місті. Я не говорю про тих старших людей, які ходять в магазин купити якісь продукти. Я побачив молодих людей, четверо чи п'ятеро, які стоять під маркетом і розпивають пиво. І це, власне, спонукало мене зробити таку акцію для того, ну це, в принципі, як остання реклама, я десь, як останнє попередження, скажімо. Я десь усвідомлюю, що це може трохи жорстко, але для тих людей, які просто ходять по вулиці, можливо, це і треба таке зробити. Як ви думаєте, наскільки дієвою буде така реклама? Ну, це ми побачимо. Я думаю, що це достатньо дієва буде реклама. Ми проїхали Трускавцем, Степником, Другобичем. Як вам взагалі ця акція? Як вважаєте, чи буде з цього результат? Ну, власне, що ми побачили, що 90% людей, як правило, сидять вдома. Але є дуже багато людей, які, от зараз ми стоїмо під будівельним маркетом, дуже багато людей. Це, власне, ті відчайдухи, яким уже ніякий закон не допомагає. І я думаю, що цю акцію ми провели їм, власне, для них, щоб люди зрозуміли, що це, як скажімо, останнє попередження, що так, не можна. Теж ми помітили таку річ, що в Трускавці дуже мало народу було, а в Другобичі на вулицях було досить таки багато. Це, власне, якраз ті відчайдухи, яким ніякий закон не допомагає. І це, власне, якраз, може, ця акція і жорстка була трохи, але для таких людей це вона потрібна, я думаю. Теж було цікаво, що переважна більшість людей, які бачили труну з написом «Карантин, сиди вдома», то вони не реагували якось агресивно чи ще щось. Дехто посміхався, дехто просто був дещо так, ну, скажімо так, заскочений, так? Але ніякої агресивної реакції ми не побачили. Нормальні люди, які були, я побачив, навіть хрестилися, як побачили труну. А цим людям, які стоять, я думаю, власне, що це піде на користь.